Привіт, а зараз ми у Олі із Кристалу запитаємо декілька питань. Привіт, Оля. Привіт. Не проти, щоб ми тобі запитали декілька питань? Ні. Яка суперсила тренера тобі потрібна, щоб виграти турнір? Щоб він ставив на позицію, яку я вмію грати. Хто твій улюблений футболіст і чому? Неймар, тому що він крутий. Що тобі подобається робити разом із командою після гри? Гуляти. Що б ти зробив, якби зустрів свого улюбленого футболіста? Попросив автограф та сфоткався. Яку магічну здатність ти хотів би мати на полі? Сильні удари. Як ти думаєш, що тренер робить після турніру? Їдуть на ще один турнір. Дякую.